Прокуратура взялася за кількасотмільйонний ремонт дороги Мерефа – Лозова-Павлоград, яку, власне, відкрили ще у вересні минулого року. В травні 2019-го, пишуть антикорупційники, служба автомобільних доріг Харківської області уклала договір з ТОВ «Автомагістраль Південь». Майже на 1,5 мільярда гривень щодо поточного та середнього ремонту ділянки цього шляху протяжністю 85,5 кілометрів. А потім, начебто, на ліквідацію дефектів на свіжоукладеному покритті вирішили докинути ще 204 мільйони гривень вже у грудні. Зараз правоохоронці зайнялися тим, аби оскаржити цей договір у суді, бо служба автомобільних доріг, на їх думку, супереч закону не провела відкриті торги закупівлі даних робіт. Тим самим навіть не спробувала зекономити державні кошти. На даний час відкрито провадження у справі, триває судовий розгляд. На думку прокуратури, розпорядник бюджетних коштів, а саме служба автомобільних доріг, безпідставно застосувала переговорну процедуру, внаслідок чого не відбулося відкритих торгів. І початок цих торгів розпочинався з 204 мільйонів гривень. Крім цього, за словами речника прокуратури Харківської області Дмитра Чубенка, поліція розслідує кримінальне провадження щодо незаконного укладення цього договору. Щодо цієї ділянки дороги, наразі існує кримінальне провадження, де працівники правоохоронних органів вивчають доцільність та раціональність використання бюджетних коштів під час ремонту дороги. У вересні, коли в облдержадміністрації запевнили, що роботи якісні та виконані у повному обсязі, покриття не протрималося без додаткового ремонту і кількох місяців. Та от, за словами антикорупційника Дмитра Булаха, всі недоліки підрядник має усунути за власний кошт. В подібних договорах прописуються гарантійні зобов'язання підрядника робіти. Якщо там щось стається з цією дорогою за короткий строк, певний проміжок часу, тоді підрядник за свій рахунок відновлює власне стан дороги первинно. Однак, як ми бачимо, через місяць вже чи це не було прописано в гарантійних зобов'язаннях, чи якось якісь були там проблеми. І мені важко це сказати, але ми бачимо, що мінус 200, там, трохи більше 200 мільйонів гривень пішло невідомо куди фактично. Прес-служба автомобільних доріг Харківської області телефоном новинам АТН повідомила, що 204 мільйони пішли на додаткові роботи, пов'язані з дорожнім полотном. Всі вони наразі виконуються згідно графіків, а щодо самої процедури, то вона, за словами САД, була проведена в межах чинного законодавства. Загалом, кажуть у САД, за ремонт дороги Мерефа-Лозова-Павлоград вони взялися ще у 2017 році. Минулоріч по всій протяжності дороги було відновлено 76 кілометрів та введено в експлуатацію 49. Ділянки, кажуть, виконані у повному обсязі. Завершення всіх робіт по даному об'єкту планують в кінці літа чи на початку осені. Аліна Тюхай, Олександр Воробйов, агентство телевидения новости.